На Київщині двоє чоловіків зґвалтували 16-річну дівчину. Вона розповіла працівникам поліції, що ввечері молодий чоловік, з яким вона була заочно знайома, заманив її до себе у квартиру. Там бідолашну закрили двоє чоловіків і знущалися над нею аж до ранку. Поліцейські затримали зловмисників, ними виявилися двоє чоловіків 27-річного віку. Наразі вони перебувають в ізоляторі тимчасового тримання.